все було передано на рівень громад, щоб ця районна ланка пішла під ліквідацію. От і таким чином, власне, ну, був відкритий шлях до того, що зникнення районних рад взагалі не призведе, навіть ніхто не помітить. Люди живуть у конкретних селах, селищах і містах. Вони люди не живуть у районах. І щоб наші глядачі не плутали з вами питання районів у містах. Ми говоримо не про районні ради у містах, що вони не потрібні. У великих містах дійсно районні ради можуть бути потрібні. Це кожному місту треба вирішувати. Ми говоримо про районні ради над містами, над селами. Не говоримо про поділ на райони, громади, а ми говоримо про ланку над громадами. Бо просто і те називається районна рада, це просто щоб люди не плутали. Та, звичайно, дякую вам, пане Олександре, за включення. Спасибі за коментарі, за роз'яснення. Олександр Солонта, експерт з політики, вмикався наживо в ЕТР 4. Ну і одразу перемикаємось на тему Білоруси. На там відбулися напередодні президентські вибори. І от ми збираємо різні заяви учасників процесу, спостерігачів, власне, інших країн і їхніх офіційних представників. Отже, керівництво силовими методами намагається зберегти свої позиції. Так, сутички в Білорусі прокоментувала опозиційна кандидатка Світлана Тихановська. Вона не визнає підсумків виборів та сподівається на мирне передання влади. Власть нас не слышит. Она повністю оторвалась от народа. І, ну, я должна повторить, що мы за мирные перемены. И власть должна сейчас подумать о том, как мирным способом передать эту власть, понимаете? Они... Потому что на данный момент у них единственный способ – это насилие над людьми, над мирными белорусами. Сколько мы к ней не обращались, сколько мы не просили не отдавать преступных приказов, не применять насилие против граждан. Но, к сожалению, мы не были услышаны. И более того, знаете, какие-то меры были применены несоизмеримые какие-то. Готовий до діалогу з опозицією, але на провокації відповідатиме рішуче. Так прокоментував протести в Білорусі чинний президент Олександр Лукашенко. Запевняє, про репресії в країні не йдеться. За його словами, він реагує на тих, хто намагається дестабілізувати становище. Ви що, хочете питатися свергнути власть, зламати щось, уколоти, оскорбити, як це ви робили в початку більше, зараз менше, і ждете, що перед вами я або хтось на колені стане і буде цілувати пісок, по якому ви бродили? Не буде цього. Ніхто ніяких репресій в нарушення закону не предпринимал и предпринимать не будет. Исполняйте закон. И исчезнут всякие разговоры про репрессии или еще про что-то. Закон и только закон. Будете нарушать? Будем отвечать. И то мы еще мягко отвечали. Мягко. И честно вам скажу, я всегда сдерживал правоохранителей. Нагадаю, вчора після оголошення даних екзит-полу майже у всіх містах Білорусі люди вийшли на масові протести, які згодом переросли у сутички з міліцією. Так силовики блокували вулиці технікою, застосовували сльозогінний газ, водомети та гумові кулі. Людей забирали в автозаки, понад 20 мікроавтобусів з омонівцями зачистили центр Мінська. Водночас у кількох інших містах правоохоронці опустили щити і стали на бік народу. За даними видання тут.бай з посиланням на МВС Білоруси, міліція затримала близько 3 тисяч осіб. Є і поранені понад 50 мітингарів та 39 силовиків. Пишуть, деякі з травмованих досі в лікарнях. Також місцеві ЗМІ повідомляли і про першого загиблого під час сутичок, однак правоохоронці цю інформацію заперечують. Ну і з нами на зв'язку є Максим Хілько, голова правління ініціативи з дослідження східноєвропейської безпеки. Пане Максиме, доброго дня, вітаємо вас в етері 4-го. Доброго дня. Як ви сприймаєте те, що відбувається в Білорусі? Зокрема, давайте почнемо з останніх заяв пана Лукашенка, ще діючого президента Білорусі. Він говорить про те, що завжди закликає правоохоронців м'яко реагувати. Це ми ще м'яко реагували, він неодноразово це зазначає. Чи відповідає це дійсності за вашими спостереженнями того, що відбувається?
Я думаю, ці заяви потрібно сприймати так, що Лукашенко фактично як погрозу протестуючим про те, що надалі насправді будуть застосовувати ще більш жорстко сила, і про те, що Лукашенко, його режим готовий на все для того, щоб зберегти свою владу. Тому ці слова його, звісно ж, цинічні про те, що це ще було м'яко, потрібно сприймати саме в цьому контексті. Про те, що влада готова буде, ну, навіть, мабуть, до того, щоб стріляти, якщо потрібно буде їй зберегти свою владу, розігнати маси на цій акції протесту. На вашу думку, наскільки великим є протестний потенціал нині у Білорусі? Бо багато говорять про те, що буде далі і наскільки далеко готові білоруси зайти у цьому протистоянні із владою, на що влада готова піти, аби стримувати акції протесту. За вашими відчуттями, наскільки нині протестний потенціал є високим? Чи можна говорити про те, що от такі жорсткі дії влади, вони все ж таки змусять людей розійтися? Мені здається, тут потрібно більше реалізму нам, тому що потрібно розуміти, що протестний потенціал в Білорусі не такий, як він був в Україні під час революційних подій 13-14 року. Ми навіть бачимо по тим картинкам, які були доступні з білоруських опозиційних телеграм-каналів, що кількість людей, яка вийшла на акції протесту вночі, вона була навіть менша за кількість людей, яку ми бачили на акції Тихановської, найбільшої за останній час в історії Білорусі, в Мінську, там, де було близько 60 тисяч людей. Вчора ж вночі от, на вулицях людей було, очевидно, менше. І чи є готовність у цієї людей вийти повторно після того, як їх фактично акції ці були розігнані жорстко ОМОНом? Це велике питання. Чи є в Білорусі готовність платити ціну за свободу, ту, як українці були готові заплатити свого часу? Це теж велике питання, оскільки навіть опозиціонери білоруські і експерти, і політики український приклад більше швидше в негативному контексті приводять. Вони бояться Майдану, можна сказати, не менше, ніж сам Лукашенко. Постійно наголошують на бажанні провести мирну революцію. Тут часто приводять, як приклад, вірменський сценарій. Але потрібно розуміти, що в Вірменії ситуація була дуже, дуже відмінна. Вірменський президент, який вирішив продовжити собі владу ще прем'єром, він мав опції. Він міг піти і залишитися спокійно жити в країні, оскільки за ним не було того шлейфу, який є за Лукашенком. Лукашенко ж спалив всі мости і відносини з власним суспільством, і відносини з західними партнерами. Йому, в принципі, відступати нікуди. Оскільки він розуміє, що його чекає або силове продовження через силові акції своєї влади, або, швидше за все, очікує ув'язнення. Або йому потрібно буде тікати в країну. Але йому навіть, на відміну від того ж Януковича, навіть в Росії не дуже будуть раді. Йому тут тікати, як він сам висловився, можна тільки в Китай, чого він не дуже хотів би. Тож Лукашенко готовий йти до кінця, чи готова йти до кінця білоруська опозиція, зважаючи на те, що ті ж лідери, які зараз ведуть, альтернативні кандидати, не дають чіткої картини того, якою в їх баченні має бути Білорусь в випадку їх приходу до влади. Тому що обіцянки провести чесні вибори – це добре, але, по-перше, хто переможе на цих виборах, по-друге, як їх провести, маючи той апарат, який Лукашенко розставив за 25 років, і маючи ту потужний вплив Росії на всі сфери життя в Білорусі, який нікуди не зникне після виборів, а ми не бачимо в альтернативних кандидатів готовності щось робити з цим впливом, щось робити з цією системою, проводити там якісь люстрації. Тобто є бажання зараз так, набрид Лукашенко, і оце гасло «хто завгодно, аби не Лукашенко». Є бажання провести чесні вибори, але немає такого чіткого розуміння зміни шляху розвитку Білорусі. І чи достатньо тої мотивації, яка зараз є для того, щоб люди готові були, як в Україні, місяцями стояти нам і йти під кулі за ці переконання, це велике питання. Як ви сприймаєте позицію офіційного Києва стосовно подій у Білорусі? Вже опубліковано комюніке президента, вже деякі є і приватні, і офіційні ініціативи народних депутатів Верховної Ради. З одного боку, так здається, що намагаються зберігти достатній паритет із офіційною владою в Білорусі, аби так не порушувати баланс стосунків з Лукашенком, який надає майданчик, певно, для мінських переговорів і так далі. А з
іншого боку, власне, на Україну завжди посилаються, коли говорять про Східну Європу і те, як країни колишнього Радянського Союзу, а люди в цих країнах захищають свої громадянські права, завжди говорять про Україну, тож було би логічно, аби президент України підтримав мирні протести у Києві. Але от ми бачимо, з огляду на заяву Зеленського, вона є такою спокійною, обережною і дуже позбавленою жодних акцентів емоцій. Наскільки правильно от всі враховує всі власне контексти і елементи президент України, коли зробив цю заяву? Як ви вважаєте? Ну, перш за все, відзначу, що за будь-якої влади України ніколи не було чіткої стратегії з баченням в довгостроковому перспективі розвитку відносин з Білорусі. Політика України, як це не дивно, попри близькі стосунки наших країн, можливо, Україна єдина держава сусідів Білорусі, яка ніколи не мала чіткого бачення, чіткої стратегії своїх відносин з Білорусі. Тут Україна не підтримувала ніколи активно ні білоруську опозицію, навіть прозахідну. Намагалася завжди так в кон'юнктурному руслі використовувати відносини з Білорусі, підтримувати їх в добросусідському такому контексті, але при цьому не стаючи на жодну сторону. Те ж саме ми спостерігаємо і зараз, ну тим більше, що в принципі теперішній президент Зеленський, він не був помічений в особливих симпатіях до Майдану в Україні, тому, звісно, очікувати про те, що він буде підтримувати там протестні настрої в Білорусі, було б дивно. Крім того, в Києві продовжується в київської влади, тут як і за попередньою, так і за нинішньою, продовжується переконання про те, що Лукашенко є гарантом, так би мовити, того, що з території Білорусі не буде російські війська, не чинять вторгнення в Україну, і таким чином намагаються зберегти цей баланс. З іншого боку, звісно ж, відкрито підтримати силові розгони авторитарного лідером громадонародних протестів також влада України не може. Звідси такі обережні заяви, які, в принципі, ні до чого не зобов'язують, закликають до мирного вирішення ситуації. Так щось Україна заявити має, з іншого боку, стати на будь-яку сторону Україна, українська влада вважає ризикованим в цій ситуації, тому ми бачимо таку стриману, помірковану доволі заяву. Що стосується ініціатив окремих політиків, то тут потрібно враховувати два моменти. Є з одного боку, щире бажання підтримати громадські протести в Білорусі, попри навіть те, що до чого вони в підсумку можуть призвести, важко прогнозувати на сьогодні. А з іншого боку, є і момент, на жаль, присутній дуже часто в українській політиці, це намагання використати зовнішній фактор для внутрішньої політиці. Наприклад, щоб зараз якісь зробити заяви різкі на підтримку опозиції і таким чином створити контраст з офіційним Києвом, там з президентом Зеленським, створити різкий контраст, і там можна було ще показати, що от він, наприклад, не виступає на підтримку народу у Білорусі, а ми виступаємо за таку підтримку. Тобто це такі можуть бути елементи маніпуляції для використання внутрішньополітичної української сфери. Ну і звісно ж, ускладнити відносини офіційного Києва з офіційним Мінськом, щоб потім також цим якось скористатися. А якою конкретизувати ці можливо якісь, ви кажете, що певні політики українські можуть використати всю цю ситуацію? Ну, якщо конкретизувати просто висловлювання і події, які відбулися в парламенті України, ну, наприклад, можна поговорити про те, що з'явилося міжфракційне депутатське об'єднання за демократичну Білорусь. Його головою став народний депутат від Європейської солідарності Олексій Гончаренко. І от серед заяв цього міжфракційного об'єднання, це одна з них, це те, що члени цього міжфракційного об'єднання готові допомагати білоруським політичним в'язням і звичайним людям вийти на свободу. Ви це мали на увазі, от зараз говорячи про те, що намагатимуться певні наші політики якось зробити певні заяви? Ну, так, саме це я мав на увазі, оскільки ми пам'ятаємо, що в часи перебування Порошенка при владі ми не пригадуємо підтримки з боку офіційного Києва білоруської опозиції, хоча вона була, вона працювала. Ми білоруські опозиційні і політики, і експерти шукали підтримку в офіційному Києві, але вони її не знаходили. Це я знаю, спілкуючись особисто з представниками білоруських і експертних, і опозиційних кіл, і білоруських політичних опозиційних кіл. Підтримки тоді вони не знаходили. Зараз,
коли сила Петра Порошенка перебуває в опозиції, ми чуємо, бачимо таку радикальну підтримку білоруських опозиційних сил. Знову ж таки, питання, чому це не робилося, коли було набагато більше можливостей у Петра Порошенка і в його сили підтримувати білоруську опозицію, підтримувати хоча б демократизацію в Білорусі. При цьому чинник російської загрози ж нікуди не зник. Він як був раніше, так залишився і зараз. Тому якщо ми мотивувати можемо, що тоді це робилося, щоб не спровокувати підтримку Білорусі російської позиції в конфлікті, то ця ж ситуація, вона нікуди не змінилася і зараз. Це відбувається так само. Добре, якщо, знову ж таки, ще одна заява є, говорити можна про одного з лідерів партії «Опозиційна платформа за життя» Віктора Медведчука. Ця заява є на сайті цієї політичної партії. І, звичайно, що Медведчук виступає на підтримку Лукашенко. Він його назвав беззмінним лідером Білоруси. Назвав, що він готовий захищати свою країну і своїх громадян. Як ви можете це прокоментувати тоді? Тут також нічого дивного, оскільки позиція політичної сили Медведчука, в принципі, відома. Він завжди підтримував і з Лукашенком гарні відносини, і з Росією, і завжди виступав проти революційних шляхів зміни влади. Знову ж таки, була інформація про бізнесові інтереси в Білорусі, які можуть бути. Ми знаємо, що Медведчук зустрічався з Лукашенком впродовж останніх років неодноразово. Тому його заява, якби, ніяких тут здивувань не викликає. Абсолютно чітко зрозуміло, що це в руслі тих же привітань Лукашенка, які вже Лукашенко отримав від Путіна, вже отримав від свого китайського колеги, вже отримав з Казахстану. Тобто реакція опозиційної платформи «За життя», в принципі, нічого дивного в ній немає. А якою ви бачите, пане Максиме, роль Росії у тих процесах, які відбуваються у Білорусі? Бо є дві думки. Одні люди говорять про те, що Росія зацікавлена в тому, аби послабити режим Лукашенка. І тут до цієї історії додається історія з вагнерівцями, яких затримали, які прибули на територію Білорусі, як зазначається, з території Росії. Можливо, є диверсійною групою для проведення, можливо, терористичних актів, можливо, інших елементів дестабілізації. Інші експерти говорять про те, що навпаки, Росія, принаймні, це як заявляє офіційний естеблішмент, пам'ятаємо про те ж привітання Путіна, яке він вже надіслав Лукашенку, що навпаки, Росія допомагатиме Лукашенку зберегти свою владу. Як вам здається, хто тут має більше рації? А тут не потрібно протиставляти ці версії привітання Путіна і ослаблення режиму Лукашенка, тому що насправді це все ланки одної політики. А у Росії тут потрібно розподіляти такі речі, як об'єктивне невдоволення Лукашенком, яке наростало в білоруському суспільстві, і яке, до речі, підігрівалося останнім часом активно російськими пропагандистськими ЗМІ. Якщо ви подивитесь на російські пропагандистські ЗМІ, то російські телеграм-канали, їх, зокрема, можете Спутник подивитися за останні місяці, то ми там бачимо часто дуже критику Лукашенка і бачимо доволі нейтральну, а інколи позитивну висвітлення діяльності тих сил, які критикують Білорусі Лукашенка, так би мовити, альтернативних кандидатів. А ми розуміємо, що російські пропагандистські ресурси нічого просто так не роблять, отже, була певна політика. Ослабити Лукашенка, так би мовити, підтримати, посприяти протестним настроям, які потім прогнозовано Лукашенка буде силою розганяти, це цілком лягає в русло інтересів Росії, оскільки розігнавши силовим шляхом прогнозовано, повторюся, акції протесту, бо Лукашенка це робив уже неодноразово, Лукашенко спалить мости відносин з Заходом, які він так складно вибудовував останніми роками, і вимушений буде шукати підтримки. Де він її може отримати? Це або Росія, або Китай. Інших шляхів у нього немає. Білорусі найближчі роки потрібно буде виплати величезні суми кредитів зовнішніх, виплат зовнішніх кредитів. І він, Лукашенко, останнім часом шукав активно, де взяти кошти. Це він спробує в міжнародних структурах їх отримати, оскільки Росія коштів зараз Білорусі не дає, вимагаючи спочатку погодитись на інтеграцію в рамках союзної держави, тобто фактично віддати залишки суверенітету Росії. Тому таким чином, зіпсувавши остаточно
історично відносно Лукашенка Заходом, зробивши його знову невиїзним, не рукоподаним з боку західного суспільства, західних держав. Росія отримує ослабленого Лукашенка, і тут йому дає сигнал, а ми в тебе, от привітання, це Путіна, що хто тебе підтримає, якщо не ми. Тобто в такій ситуації, звісно ж, Лукашенко, в принципі, іншого вибору і не буде, як погоджуватись на ті вимоги, які Росія зараз перед ним ставить, і віддавати залишки суверенітету за ті кредити, ті ресурси, які Росія йому даватиме для забезпечення більш-менш прийнятного соціального рівня виживання в Білорусі, щоб спробувати ще на кілька років подовжити свій режим. Почули вас. Дуже дякуємо, пане Максиме, за включення. Спасибі, що долучилися і прокоментували. Угу. Нагадаю, до нас вмикався Максим Хілько, голова правління ініціативи з дослідження східноєвропейської безпеки.